там Мукачево, а ось туди Ужгород. За моїми ж плечима – Перечинщина. Ось це село вважають найбільшим у Перечинському районі. А ще, за деякими історичними даними, найстарішим населеним пунктом Турянської долини – це Порошково. І сьогодні наша дорога веде туди. Як тільки ви спуститеся з гір, на одній із окраїн села вас зустріне Бетховен. Так звати це 120-кілограмове руде щастя на чотирьох лапах. Бетховен тут за головного. Він і семеро його підопічних охороняють не зовсім звичне навіть для села господарство. То є Маша, а то є Жорі. У мене їх 2 тижні, я їх вигодувала, вони ручні, повністю ручні. Жорчику, мамін, по мамі. По школу маміна дитина. Двійко диких свиней нагадують радше слухняних котенят, аніж дітей лісу. У харчах Машка і Жорик невибагливі, на волю теж особливо не рвуться. Але коли треба, можуть показати свій дикий характер. Я ще не був, як, він мене знає, він так воно видить у других людей, то він агресивний. Тим часом непосида Топа прорізла у щілину до сусідок диких свиней. Спочатку здається, що це парочка овечок. Але ні, придивіться уважніше. Бачите п'ятачок і характерний хвостик? Еге ж, це теж свині. Мадярська мангалія – це хороші свині, м'ясо хороше, делікатесне. Так що хочемо розводити їх. Ось таким міні-зоопарком нас і зустріло Порошково. День будній, усі розійшлися по роботі. За чималим господарством доглядає пані Емма. Клопоту вистачає на весь день, але сумувати не доводиться. Поруч ціла зграя чотирилапих помічників. Вони за рибником із фореллю приглянуть, і непосидючого п'ятачка із двору нікуди не пустять, та й територію від чужих людей вбережуть охоче. Тим, хто вміє визначати пріоритети, в селі жити зовсім не важко. Ну, не все є просто робота. То всі думають, що є багато роботи, то не так. То так, коли так, але раз поробиш цілий тиждень, далі 2 місяці віддихаєш. Роботи у Порошкові ніколи не боялися. Анна Федорівна разом із чоловіком Михайлом прожила у рідному селі усе життя. Обоє працювали у лісовому господарстві. Це завдяки отаким напрацьованим рукам Перечинські гори сьогодні рясно вкривають ліси. Я на тому все вигодувала. У лісі майвець робила, майвець в лісі. І ще доки дітваком була. І потім, як вже була за чоловіком, я в ліс ходила. Постоянно я в ліс ходила. У свої 91 Анна Федорівна пам'ятає усі лісосіки, які висаджувала власними руками. Робота кипіла навіть тоді, коли мінялися режими і влада. То я з Адмадяру родилася, з Адмадяру жила, і з Адмадяру сміся побрали, бо ще мадяри були. Ну, а потім руські зайшли, та й руські. Саме ж Порошково пам'ятає набагато давніші часи. Історичні документи зупиняються поки що на першій згадці про село, датовані 1381 роком. А якщо запитаєте про походження назви Порошкова, то тут вам розкажуть кілька версій. Можливо, переселенці з Балкан, тому що закінчення ово звідси десь можуть походити. А інші вже Порошково. Тут багато згадують про те, що порох. Я ще по сьогоднішній день згадую це селянами. Там, де борошно, там порошно. Ну і також таке цікаво, що одним із перших поселенців був Солтис чи Шолтис Пороско. Саме село далеко не запорошене забуттям. Нові будинки зводяться, діти народжуються, і робота у кожному дворі кипить незалежно від того, який сезон на вулиці. Спокійно можеш пожити, поспати, їжу нормально поїсти. До кінця 19 століття Порошково суперників не мало. Воно було найбільшим населеним пунктом Перечинського району.
перечинок, хоч адміністративним центром був, але його населення на порядок був нижче від Порошкова. Коли вже там побудували гілку залізної дороги, і перенесли як наслідок Хімзаосвіря без строїв Перечин, значить Порошкова перестало вже бути найбільше. Старожилка села, згадуючи молоді, зізнається, що колись була у неї думка разом з чоловіком переїхати у сусідній Великоберезнянський район. Раз хотілися ми йти у Ставний. Болись ми там, увіділи, сюди-туди, кажу, прийшла в дому, кажу, я одавуто не йду нігде. Не проміняла своє Порошково на молдавські принади і американські зручності пані Марина. Сьогодні вона із чоловіком Віталієм опікується великою родиною. Усіх у нас 13 чоловік, 11 дітей і дорослих двоє, тато і мама. 4 роки тому родина Грамів вирішила створити будинок сімейного типу. І до власних 5 додали ще 6 прийомних дітей. Поділу на своїх і чужих тут немає, виховують усіх однаково. Ну, кожного тижня ми з дівчатами ділимося. Одна на кухні варить всім їсти, одна по кімнатах, одна мамі допомагає. Поки ми знайомимося, не дівчата, а прутконогий Сашко починає гостям варити каву. Коли потрібно, коли нема дівчат або вони зайняті. Тато Віталій тим часом порається на пасіці. Майже усі вулики Грамів стоять за селом. Там у бджіл більше можливості наносити меду вдосталь. А на городі за хатою вишукувалися нуклеуси – спеціальні вулики, де розводять бджолиних маток. Отаку невелику соту поміщають згодом у вулик, і з неї бере початок новий бджолиний рій. Саме серед цієї зграї бджіл є бджолина матка, берегиня цього бджолиного роду. Я як женився сюди, то нам отець моєї жени подарив нам на свадьбу 20 вуликів, і ми оттоді почали займатися пчелами, вирощуємо їх, розмножуємо. Молдаванин Віталій з майбутньою дружиною познайомився, коли приїхав у гості до друга, який у Перечині проходив строкову службу. Згодом молодята побралися. Перших 2 роки жили в Молдові. Ну і от старших 2 дітей мої, вони молдавани. Вони ся родили в Молдавії. А наймолодша Вікторія – громадянка Америки. 7 років тому Віталій та Марина поїхали на виклик родичів за океан. Прожили там 3,5 роки і повернулися у своє Порошково. Тоді і вирішили стати прийомними татом і мамою. Я завжди працювала з дітьми в церкві, і дитячі лагеря, табори ми організовували. Завжди любила з дітьми працювати. Люблю дітей. За цей час усі притерлися характерами і призвичаїлися до нових правил. Тато і мама придумали добрі діла і погані. За добре діло 1 гривня, а за погане мінус 2 гривні. Ну, ми стараємося. Ну, не все виходить добре робити. Ну, стараємося. Тепер усі разом працюють в городі і доглядають господарство. Це звичний для сільського життя закон. За омріяною для багатьох Америкою ні Марина, ні Віталій сьогодні не шкодують. Не можу сказати, що не сподобалося. Там дуже гарно і файно. Ну, чомусь нас все більше тягло назад, тому ту як можливості більше робити можна. Ой, жаль миття моя страно, де ми живуть мамка і няньо, гей, ой, жаль миття, жаль, хоч у нас піта не поїду. Хоч у нас біда, не поїду в американський край. Хоч у нас біда, не поїду, хоч у нас біда, не поїду, бо люблю свій край.
Природа у Порошкові, як ви вже встигли помітити, мальовнича. З різних боків через усе село у прутконогу Тур'ю стікаються гірські потічки. Один із них особливий, бо має назву Свяченого потока. Із криниці, яка заховалася у лісі за селом, і тече цілюща вода. Існує легенда, що поблизу цієї свяченої криниці була печера, де з'являлися ікони облик Діви Марії. Звідси і були нібито виникла необхідність, там посятили. Звідси і назва «Свячений потік». До самого витоку Свяченого потока ми так і не дісталися. Місцеві нас запевнили, там нема на що дивитися. Звичайне джерело у лісі та й годі. Раніше там були чани з мінеральною водою, ну, люди купалися, лічилися, ревматизм. Я не знаю, як це на лікувальному терміні, а по-нашому ревматизм, коли кості ламить таке. І від лишаїв, бородавок, таке, та вода дуже була полезна. У гірському потоці водяться навіть раки. Щоправда, з кожним роком їх стає все менше і менше. Та й бджоли, які люблять цю місцину за спокій і різнотрав'я, вже не стільки меду збирають, як раніше. Ми знали качати в квітні мед, в іюніві, ну і ще літній такий підав, збував ще такий мед. А тепер один раз на рік і все. Сьогодні прохолодно і затягує на дощ. Бджоли відчувають погоду, тому не дуже поспішають летіти кудись далеко від вулика. Та й вечір от-от впаде на землю. Час і нам вирушати додому. Воно заховалося в горах і втопилося в зелені. П'є воду зі Свяченого потока і має безліч творчих ідей. Таким сьогодні ми побачили Порошкове. А якщо ви завітаєте сюди, то намалюєте власний портрет найбільшого перечинського села. Але це вже буде інша історія.